Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття тематичної виставки «Всесвіт на вістрі голки». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – директорка музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні», кандидат історичних наук Ірина Радченко, виконуючий обов'язки директора музею спротиву Голодомору Дніпровської міськради, кандидат історичних наук Олександр Сухомлин. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку. Це, як я зрозуміла, ваш спільний проєкт. Чому він приурочений? Як прийшли до такої ідеї? Наш проєкт зародився, в принципі, нещодавно. Це проєкт, власне, побуту показати, продемонструвати власне вишиття, орнаменти українських жінок, політв'язнів радянського режиму. Це пов'язано, зокрема, з таким регіоном, як Донбас, Донецька область, зокрема. Дуже символічно це показувати саме зараз, під час війни Росії проти України, коли це є одна із найкровопролитніших гарячих точок у війні, і показувати певну таку приємність поколінь між тим режимом, який завдав таких руйнувань, і сучасною ситуацією в цьому плані. Безумовно, це таке мистецтво, пов'язане з війною, мистецтво, пов'язане з терором, і говорити про це зараз, ще раз повторюсь, дуже актуально, і я дуже вдячна нашим колегам, пану Олександру Сухомлину та музею спротиву Голодомору за підтримку цієї ідеї, за те, що ми змогли реалізувати цей проєкт в таким найближчим чином. Дійсно, виставка зародилась фактично там за один місяць. І головне, що все цьому сприяло, да, сприяло і приміщення, сприяло весь цей формат, тобто він фактично відбувся саме так. Дякую. Пане Олександре, додайте, як же заключилась ваша співпраця, що саме почали, які були взагалі ідеї? Якщо говорити про співпрацю, то співпраця між установами триває вже давно. Це дуже продуктивна і плідна співпраця. Спільний виставковий проєкт – це перший, я сподіваюся, далі буде. Ідея виставки, безперечно, що в такому формулюванні, взагалі ідея цієї виставки належить нашим колегам Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Але, як вже відзначила пані Ірина, все ж таки сутність і актуальність даної виставки саме в цей час – це показати силу спротиву українського народу, який впродовж десятиліть не має тенденції до того, щоб слабнути. І, мабуть, завдяки цьому, завдяки тому досвіду спротиву, і зараз Україна може вистоювати. Виставка представляє, як вже сказала пані Ірина, зразки вишивки, які походять з східного регіону України. Представлено два автентичні строї, жіночі строї, з Макіївки та з Бахмуту, і копії вишивок, які створювали українські дисидентки, політв'язні на засланні в таборах Сибіру. Треба сказати взагалі про те, хто збирав ці експонати. Так. Це Людмила Радіонівна Огнєва, громадська діячка, хоча за фахом Людмила Радіонівна мала технічну освіту, за фахом фахівець кібернетики, працювала в університеті, працювала в конструкторському бюро, але тим не менше впродовж багатьох десятиліть збирала зразки вишивки, досліджувала українських шістдесятників, зокрема Аллу Горську, а в 90-ті, 2000-ні роки проводила активну громадську діяльність на Донеччині, була засновником, співзасновником громадської організації, зокрема і в рідному Бахмуті. І саме зусиллями пані Людмили, яка пішла у вічність у 2022 році, було зібрано дуже і дуже велику колекцію. Де ця колекція до сих пір знаходилась, зберігалась? Вона, як я зрозуміла, збирала так руками, можливо, так це все. Де вона до цього зберігалась, як вона потрапила до вас?
Насправді зберігала пані Огнєва її з собою возила, вона організовувала низку виставок, але сталося так, що ну, з 2014 року, під час власне, початку російської збройної агресії, а в цьому регіоні пані Огнєвій вдалося виїхати. Вона захопила з собою найважливіші речі, те, що вона вважала за потрібне, і безумовно оці рідкісні вишивки, рідкісні предмети дійсно побуту та мистецтва. І вона трішечки там подорожувала, потім вона, зрештою, була і в Києві, та в інших містах, і вона організовувала, проводила ось подібні виставки. Безумовно, що вони всі не були однаковими, десь вона хотіла показати, донести щось одне, але в цілому головна ідея була да, показати оцей жіночий опір в ті роки і пов'язаний вже і трішечки такі сучасні моменти. Пані Огнєва, на жаль, померла у 22-му році, 2022-му, але ще за життя і ще навіть коли вона була у Донецьку, працювала, було багато сподвижниць її, її прихильниць, її таланту, які її підтримували, які організовували щось, допомагали в організації да, подібних якихось виставок. І ось однією з них стала пані Світлана Кравченка. Вона також громадська діячка, активістка, і вона, до речі, також має там, до мистецтва приналежність, вона також займається всіми цими речами. І пані Кравченка, яка, до речі, є онукою праведників народів світу в цьому регіоні, да, тобто такий момент, да, він нібито наклався на її біографічну да, таку історію, і знову ж таки ось її сучасність. І пані Кравченка під час однієї з наших зустрічей, під час у нього спільного проєкту з музеєм пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, вона якраз донесла цю ідею, що ось є такі певні моменти, пов'язані з вишивкою, все, і ми зацікавилися. Зацікавилися, хоча насправді, да, де музей єврейський, і де саме вишивка, да, пов'язана з українським традиційним. Але коли ми почали більш дізнаватися про історію цього вишиття, а пов'язана з дисидентством, пов'язана вона з шістдесятництвом, да, безумовно, що музей, який має різні експозиції, різні напрямки, і серед них, в принципі, є певною мірою представлений і шістдесятники, рух шістдесятників, да, то безумовно, що ми ці ідеї зацікавилися, і знову ж таки, да, повертаючись до цього, да, раді, що підтримали цю ідею. Пані Кравченка, до речі, вона і відкривала фактично да, цю виставку, і вона проводила першу таку цікаву екскурсію для всіх бажаючих, та, хто був під час відкриття. І це було дуже цікаво та пізнавально. Багато відвідувачів зацікавилось. Насправді так, бо були представники різних закладів культури, і вони зацікавились на плані, да, щоб або зорганізувати якісь аудиторію там, дитячу або дорослу, а з іншого боку, хтось там вже там, ну, має якісь подумки, щоб може організувати десь в інших містах, місцевостях, да, то щось подібне, або цю саму виставку у себе. Скільки ж представлено в цій колекції елементів, і що саме це елементи одягу, якісь катертини, чи просто зразочки на чомусь вишиті? Пане Олександре. Як я вже сказав, це два автентичні зразки жіночого одягу, це весільний костюм. Повний костюм. Те, що так, на весілля вдягали це автентичні скільки речі. Років тому? Як 1920-1940-ві. І якщо ви побачите ці речі, то от одразу знімається будь-яке питання, яка ж Донеччина, чи українська, чи там не українська. Це повноцінні зразки саме українського строю. Причому пані Світлана, коли відкривала цю виставку, давала пояснення, що, звичайно, в ті часи дещо і у людей не зберігалося. Це 20-ті, 30-ті, 40-ті, це вже той період, коли там відбуваються певні демографічні зміни в плані складу населення. Але тим не менше, люди прагнули зберегти цей традиційний весільний стрій і на весілля вдягали саме цей український традиційний одяг. І саме ці зразки представлені. Це не те, що зібрали там з 10 там, чи з 5 сімей і склали. Це речі, які належали бабусям, прабабусям, членкинь цієї громадської організації «Український Бахмут», яку, власне, і очолювала пані Людмила Огнєва свого часу. Тобто це такі сімейні речі, які передавалися з покоління в покоління. І найбільша кількість експонатів – це, як я вже сказав, копії вишивок
які створювали українські дисидентки Надія Світлична, Ірина Сенник, Ірина Калинець на засланні в таборах Мордовії, коли і в інших таборах, де вони відбували ув'язнення, потім заслання в 70-ті роки до початку 80-х. Що це за зразки? Оскільки в табірних умовах вишивання на те, що, по-перше, воно було заборонено табірним режимом. По-друге, що знайти матеріали було нормальні матеріали, так, нереально. Тобто висмикували нитки там з власного одягу, якісь шукали клаптики, десь, може, з-під кладки одягу відпороли. Або, як Ірина Калинець, на оцій сканини табличці, там, де номер в'язня, на звороті, навіть на звороті цієї таблички можна було вишивати. Але ниток нема, голок нема. Нитки насмикали з власного одягу. Голки навіть виготовлялися з рибних кісток, з рибячих кісток. Але, тим не менше, оце коло українських жінок політв'язнів, Стефанія Шабатура, Ірина Сенник, Ірина Калинець, Надія Світлична, дехто і на засланні продовжував свою діяльність, дехто познайомився якраз своєю мистецькою діяльністю, якщо можна так назвати, оцим вишиттям. Вишивали вони, як я кажу, як я вже сказав, якісь такі невеличкі, маленькі речі. Це могла бути вишивана закладка до книги, наприклад, або маленьке панно, розміром там буквально там, 5 на 10 сантиметрів. Але якщо ми подивимося на ці речі, ну, зрозуміло, це копії, так, то вони, можливо, там трохи акуратніше зроблені, ніж можна було зробити в табірних умовах. Але подивимося на мотиви, подивимося на композицію, скільки вкладено праці. А вишивати, як пані Світлана Кравченко розповідала на відкритті, ну, не було умов, тому що є робота, є суворий режим. Вночі ж не повишиваєш, тому що темно, вдень на роботі не можна бо побачити. Доходило до того, що в туалеті біля віконечка було там трошки часу, щоб зробити кілька рухів голкою і ниткою. Але тим не менше, ці діячки створили досить потужний комплекс такої вишивки. Дехто і поезії примудрявся писати там на якихось клаптиках паперу, потім видавати дитячі книжки, як Ірина Калинець, наприклад. Але загалом вся оця діяльність засвідчує стійкість, засвідчує силу опору, силу волі, прагнення свободи. І безперечно, що це дозволяло нашим дисиденткам підтримувати в собі, ну, зрозуміло, що підтримувати в собі людину, підтримувати українську ідею. Потім вони стали відомими діячками, коли повернулися заслання і української гельсінської групи, низки громадських організацій, працювали плідно на ниві відродження Української греко-католицької церкви. Можна тут дуже багато розпитати про діяльність українських дисидентів, але я хочу звернути увагу на силу цього опору, на форму опору. Це прихований опір, але він був постійно. І тут можна, порівнюючи ці обмеження, провести паралель не лише сьогоденням, але і з попередніми історичними періодами, коли люди в місцях, де це не можна було робити, все одно для того, щоб плекати свою ідентичність, зберігати, вони продовжували слідувати своїм традиціям. В даному разі це вишивка, а згадаємо, наприклад, більш ранній період, це Варшавське гетто. Якщо подивитися на той архів, який зберігся, то люди намагалися жити повноцінним життям, наскільки це можна було в таких умовах. І якщо подивитися ще на більш ранній період, кінець 20-х, початок 30-х років, коли з України відбувалася депортація так званих куркулів, по суті, найбільш заможних, найбільш працьовитих селян, вони теж на засланні намагалися вишивати, намагалися щось в'язати. Це так само було з примітивних підручних засобів, висмикували нитки там з якогось одягу, висмикували, якщо це в'язання, то шматки шерсті, вовни, і в'язали там на дерев'яних паличках якихось, вишивали так само рибячими кістками, тобто це не нова технологія. Основне – це сутність цієї діяльності – це плекання в собі людини, плекання своєї ідентичності, плекання своєї культури, і це дало можливість вистояти.
Дійсно, те, що представлено так на цій виставці, це історія просто пронесена роками і показує, що ми боремось роками, віками за свою культурну ідентичність, за те, що і зараз продовжимо боротися. Де ж саме розміщено виставку, де дніпряни, гості міста зможуть на неї подивитись, пані Ірино? Виставка проходить в приміщенні Дніпровської обласної універсальної наукової бібліотеки, тобто саме там, на першому поверсі, у читальному залі, можна ознайомитися з нею, працюватиме вона до 31 липня включно, а фактично за графіком бібліотеки, тобто з 9 до 18 години. І усі бажаючі, безумовно, можуть прийти подивитися, оскільки вхід вільний. Я думаю, що це буде дуже цікаво, ознайомитися, побачити і, знову ж таки, певні унікальні речі, те, що пан Олександр вже озвучив, а дійсно це свідчення стійкості і мужності тих жінок, жіночого крила дисидентського руху, які дійсно в невитерпних умовах пронесли це, зберегли, і головне, що сучасне покоління, да, ну, скажімо так, да, воно змогло зберегти і представити вже зараз оці унікальні зразки мистецтва, зразки вишиття. Це дуже важливо і, безумовно, це заслуговує на пошану. До речі, на закритті виставки у вас також заплановано щось, так? Розкажіть, будь ласка. В цілому закриття виставки як такого не буде, тобто це буде просто останній день її роботи, але я думаю, що якісь групи, можливо, бажаючи, захочуть, саме організовані групи, я маю на увазі, прийти подивитися. Дійсно, ми знаємо з досвіду, да, роботи нашого музею, що завжди ось в останній день хочеться подивитися, побачити, ой, а щось я пропустив, да, і пов'язане, безумовно, з нашими, да, з сусіднім таким гарячим регіоном, фактично, да. Дійсно, різним поколінням буде цікаво так відвідати, адже ті орнаменти точно відрізняються від тих, що сучасні, так, вишивки представляють. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття тематичної виставки «Всесвіт на вістрі голки». В гостях нашої студії були директорка музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні», кандидат історичних наук Ірина Радченко та виконуючий обов'язки директора музею спротиву Голодомору Дніпровської міськради, кандидат історичних наук Олександр Сухомлин. Дякую, що завітали. Для вас працювала Дякую. Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.